ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Розгул самокатників на трасі здоров'я, заборони, попередження одеської мерії, красиві слова, не підтверджені реальною дією. Справу щодо захоплення міської землі під скандально відому собачу школу «Доктаун» в парку 411-ї батареї розглядає апеляційний адміністративний суд. Презентація нового журналу «Топ Мегазін» від організаторів всеукраїнського міжнародного конкурсу «Міс Топ Юкрейніан». За інформацією Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України, за останню добу на COVID-19 захворіли 13 одеситів. За даними, на 24 червня на лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 49 пацієнтів з COVID, з них 25 осіб в стані середньої тяжкості. У важкому стані 24 пацієнта, з них двоє підключені до апаратів ШВЛ. За минулу добу до інфекційної лікарні поступили 5 людей з підозрою на коронавірус. Зареєстровано 2 нових випадки у дітей. Десятки метрів Хаджибейського лиману під Одесою усіяно мертвими креветками. Шар загиблих членистоногих на березі водойми вже досяг 15 сантиметрів. Мертві креветки не тільки засіяли собою берега Хаджибея, а й товстим шаром лежать на дні. Таким чином ще сильніше отруючи воду продуктами розкладання. За словами наукового співробітника Інституту морської біології Євгенія Соколова, причин мору креветки в лимані може бути багато. Від різкого підвищення температури повітря до забруднення води під час постійних проливних дощів. А також брак кисню у водоймі внаслідок розмноження синьо-зелених водоростей. У Хаджибе В Хаджибейському лимані подібна ситуація з креветками спостерігалася і в попередні роки. В сонячну погоду шкідники розмножуються і ростуть занадто швидко. Відзначимо, з 1 червня по 31 липня триває заборона на спеціалізований промисел креветки в Чорному морі із затоками, лиманами і пов'язаними з морем озерами з використанням волокуш і ручних сачків. До переліку входить і Хаджибейський лиман. На вулицях Одеси триває самокатний розгул. Незважаючи на обіцянки міської влади вжити жорстких заходів, заборони і попередження, самокатники їздять де і як хочуть. Мерія на цей безлад вже навіть не реагує. Електричні самокати та мопеди безкарно освоїли трасу здоров'я. Ще в травні їх небезпечний рух викликав показне і недовге обурення міського голови. Там відбулося кілька зіткнень. Деяким потерпілим довелося надавати медичну допомогу. Тоді наш мер грізно розпорядився на прогулянкову дорогу електросамокати і мопеди не пускати. А ми бачимо, що відбувається. Травмування людей, дітей та інше. У всіх странах Європи, ми часто згадуємо Європу, прийнято рішення, що самокат, електросамокат – це транспортний засіб. В нас це механічний засіб. Чому так, не знаю. Ми встановлюємо знаки на трасі здоров'я, вони є, але ми зараз увеличимо кількість їх. Де в'їзд на трасу здоров'я буде тільки розрішено велосипедом. Велосипедом, самокатом механічним, ролики. 30 травня муніципальна варта і поліція провели спільний рейд на ділянках, де встановлені знаки, що забороняють рух будь-якого транспорту, крім велосипедів і машин екстрених служб. За межі траси здоров'я вивели понад 500 одиниць електричного транспорту, самокатів, мотоциклів і мопедів. Мерія домовилася з прокатними компаніями про обмеження швидкості руху. Пока такое самое простое средство – это ограничить скорость и плюс определить четко зоны использования данных устройств. То, к чему мы пришли с представителем транспортной службы, то, что мы снизили до 20 км в час, да, с 25, в принципе, это во всех странах так. На ділі нічого не змінилося. Самокатників стає все більше. Їздять по двоє, а іноді навіть примудряються цілуватися на ходу. Особливо продвинуті громадяни беруть покататися малюків. І, звичайно ж, без шоломів. Нарідко за картками дорослих на самокат стають діти шкільного віку, чого за правилами прокату бути не повинно. Інша крайність – люди похилого віку, кому вже давно треба пересуватися пішки, аби не наражати на небезпеку своє і чуже життя. Один такий самокатник не впорався з керуванням, і ось результат – падіння, втрата свідомості, травма голови і руки. Згідно із законом, все правильно. Законопроект подан в сентябре 2020 года, внесен в парламент, проголосован в первом чтении в феврале. Во втором чтении мы не знаем, когда он будет проголосован. Невозможно на данный момент запретить
движения тех транспортных средств, которые ничем не предусмотрены. Юридически их не существует. Соответственно, запретить их невозможно. Можна перекласти всю відповідальність на Верховну Раду. Так, депутати надто довго розглядають законопроект або навмисно затягують його ухвалення. Але ця обставина не позбавляє місцеву владу і поліцію обов'язку забезпечити безпеку громадян у межах своїх повноважень. Одеська мерія намагається довести законність захоплення міської землі в парку на 411-й батареї для розміщення школи навчання собак «Доктаун». Справу розглядає апеляційний адміністративний суд. За позовом Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» окружний адміністративний суд визнав захоплення землі та будівництво собачої школи в парку незаконним. Мерія подала апеляцію. Заяву підписали представники міської ради, департаменту екології та депутатської комісії з громадського бюджету. За його кошти, тобто за рахунок городян, і будувалася школа «Доктаун». Було витрачено 5 мільйонів та споруджено центр під назвою «Доктаун». Як виявилося в процесі цього, жодних дозвільних документів на будівництво цього центру не було. І заплановані заходи, які пропонувалися автором проєкту, вони реалізовані на 1/4. Суд першої інстанції частково задовольнив позов, зобов'язав профільний департамент екології вирішити питання щодо приведення самовільно зайнятої земельної ділянки парку до первісного стану, тобто прибрати звідти усі встановлені конструкції та обладнання, в тому числі парка. Одеситам в мерії обіцяли загальнодоступну безкоштовну школу для навчання собак. Побудували елітний центр. Ви можете спробувати. Я знаю, що ваші колеги пробували потрапити, але не змогли. І наскільки я знаю, там є доступ лише для обраних. І це саме те, про що казали місцеві мешканці, коли декілька років тому почалася вся ця історія, і вони почали звертатися до усіх можливих громадських організацій. Вони нам повідомляли про те, що за кошти громадського бюджету буде фактично будуватися черговий бізнес, як мінімум закрите, а як максимум це сприяє і створює значні корупційні ризики для подальшої забудови цієї території і подальшого захоплення паркових зон. І, на жаль, ми знаємо, що в Одесі ця ситуація дуже розповсюджена, коли десь у парку з'являється хоча б одна будівля, зразу вже можна ставити на цьому парку крес. Слухання справи довелося перенести з двох причин. Захворів представник одного з апелянтів міського департаменту екології. І оскільки за рахуванням карантинних обмежень в залі не знайшлося місця для всіх бажаючих бути присутніми, наступного разу буде організована трансляція. Засідання призначене на 15 липня. В Одесі через зведення новобудови городянам в сусідній двір падають цеглини і арматура. Умови для життя стали нестерпними. Будівельники не дотримуються елементарних правил безпеки. Ось це двір, розташований за адресою Сірова, 37. А ось поруч, впритул до старого житлового фонду, будують новобудову. Відзначимо, що спочатку її почали зводити як реконструкцію одноповерхової будівлі, але в результаті між дво- і трьохповерховими будинками з'явилася висотка, яка загрожує їхній цілісності. У квартирах городян з'явилися наскрізні тріщини, які з кожним днем тільки збільшуються. До того ж, щодня з будмайданчика прилітають якісь неприємні сюрпризи, що несуть загрозу здоров'ю та життю людей. На тому канаті вілью і прямо перед носом упала доска громадна, а потім через кілька днів упала другая. Так они скоренько пришли. Так жить нельзя, потому что что-нибудь упадет на голову. Во-первых, у нас в аварийном состоянии дома уже. Это трещины, это сейчас лето, это неплохо, грубо говоря. А придет зима, мы просто не представляем, что делать. Потому что и плитка отходит, и ремонты можно даже не начинать делать, потому что все только ухудшается, усугубляется. И, как я понимаю, никто нам ничего этого делать не будет, несмотря на все обещания. Потому что вот эти вот замечательные трещины, посмотрите, пожалуйста, вот это сквозная трещина. Вот как-то так, ребята, все очень малоприятно. Технику безопасности никто не соблюдает. Летит на голову трубы, балки какие-то там, камни, поролон, вот пенопласт полно. И это обращались и к горсовету, и комиссии проходили. Отпишутся, и все остается дальше. Почему? Потому что дом будут строить и продолжать будут строить. Его никогда не снимут, этот дом. И дождемся до того, что рухнет все эти здания наши, и тут займут стройплощадку, себе построить еще один дом. Днями впав шматок труби. Він летів з 11-го поверху, впав на конструкції на балконі, а потім відскочив вниз і дивом не зачепив жінку, яка
проходила повз, але ящик таки погнув. Також величезний лист фанери приземлився на горище двоповерхневого будинку, пошкодив покрівлю. А потім впав у сантиметрах від місцевої жительки. Пошкоджений дах будівельники заліпили клейонкою. В результаті у людей, що проживають тут, затоплює квартиру. Проливні дощі останніми днями йдуть часто, отже толк від цієї клейонки самі розумієте. Коли у висотці заливають бетон, його бризки долітають до двору. Будівельники не дотримуються елементарних правил безпеки і не огороджують майданчик навколо новобудови. Тому різні будматеріали постійно падають людям на подвір'я. Пересуватися по двору небезпечно, знаходитися в квартирах теж. Відзначимо, що житлові будинки і без того аварійні. Як зазначають місцеві жителі, ми живемо на будівництві і допомогти ніхто не може. Ось таке свавілля відбувається в 21 столітті. Відзначимо, мова йде про спочатку заявлений 9-поверховий, але зараз вже 11-поверховий будинок в центрі Одеси ЖК «Смарт Холл». Забудовником є компанія «Юрафіра Буд», вона і розробляла проєкт будівлі. Замовником будівництва є інша фірма ТОВ «Проєкт Ініціатива Груп». Раніше на цьому місці був одноповерховий будинок. Усі звернення громадян до відповідальних структур комунальних служб і підрозділів міськради не дали ніякого результату. Викликає шок щоденне руйнування нашого міста. Але коли чиновники знають, що старий фонд може впасти разом з живими людьми, залишається тільки побажати владним панам помінятися житлом з героями нашого сьогоднішнього сюжету. Хоча б на деякий час. Буде цікаво побачити, як тоді вони заспівають. На Дерибасівській триває битва за ярмарок, що з'явився в 2013 році на місці знищеного готелю «Спарта». Відзначимо, дана територія – ласий шматок землі в серці Одеси. Ситуація навколо цієї ділянки Дерибасівської вкрай заплутана. Спочатку в мерії звітували про грандіозне відкриття ярмарку. Більше 5 років він спокійно функціонував, вважався цілком законним. Потім, через 8 років, в цій же мерії стверджують, павільйони були розміщені противоправно, без паспортів прив'язки і узгодження з управлінням архітектури. Як так вийшло і чому порушення помітили тільки зараз – велике питання. Але є припущення, що все це неспроста. Павільйони одеського ярмарку зараз займають близько 20 соток. Це на 5 соток більше, ніж торговий центр Європа. Територія ярмарку вже не перший рік розглядається як вдале місце для висотного будівництва. А це те, що зазвичай беззастережно вітає нинішня місцева влада і так катастрофічно обурює одеситів. У підсумку, в травні поточного року виконком прийняв рішення про знесення ярмарку. Товариство з обмеженою відповідальністю «Одеський ярмарок» і товариство з обмеженою відповідальністю «ОДС Рент Груп» на ці підприємства оформлені торгові павільйони виступили єдиним фронтом і через суд скасували рішення одеського виконкому про знесення торгових будок на ярмарку. На даному етапі міське управління Державного архітектурно-будівельного контролю подало в суд на департамент архітектури та міськобудування Одеської міськради. Суть позову – скасування містобудівних умов і обмежень на реконструкцію за адресою Дерибасівська, 25. Іншими словами, в даному випадку позов від міського управління ДБК під керівництвом Олександра Авдєєва до департаменту архітектури та містобудування Михайла Кучука можна розцінювати як спільну стратегію щодо віджиму надзвичайно солодкого шматка землі на Дерибасівській. Скасовувати раніше видані містобудовні умови і обмеження найзручніше саме через суд. Простому обивателю ситуація здається заплутаною. У наших же управлінців, можливо, вже є чітка схема дій. Нам, журналістам, залишається стежити за подальшим розвитком подій. Маршрутне таксі номер 540, яке з'єднує Одесу від Нового ринку з селищем міського типу Хлібодарське в Біляївському районі, стало героєм новинних телеграм-каналів. Наприклад, наші колеги з Української служби інформації назвали цей транспорт моторошною людовозкою. Страхітливий, депресивний вигляд, бруд – це півбіди. Будь-який водій зрозуміє, що під подібним зовнішнім виглядом швидше за все ховаються небезпечні, зношені технічні нутрощі. А значить, 540-ва маршрутка небезпечна для життя і її пасажирів, і оточуючих учасників дорожнього руху. Відкритим залишається питання, куди дивляться перевіряючі структури. 117 водіїв у стані алкогольного сп'яніння за 7 днів. Такий улов одеських копів.
Якщо раніше водії халатно сприймали заборону на водіння у стані алкогольного сп'яніння, готуючи валюту для відкупу, то сьогоднішня статистика, наведена в обласному управлінні Нацполіції, свідчить про те, що надалі такі махінації вже не пройдуть. Та й мінімальна сума штрафу за таке порушення зросла до 17 тисяч гривень. У бонус – позбавлення прав мінімум на рік. При повторних хмільних покатушках вам доведеться заплатити 51 тисячу гривень, плюс арешт і конфіскація вашого транспортного засобу. Сьогодні одеситів масово штрафують за водіння у нетверезому вигляді. Тільки за 7 днів патрульні залучили до адмінвідповідальності 117 п'яних водіїв. Усього за цей період на дорогах Одеси сталося 261 ДТП. У 20 з них травмувалися люди. Також оштрафували 1115 водіїв за різні порушення правил дорожнього руху. Про жіночу красу, талант і успіхи розповідає новий український журнал «Топ Мегазін». Барвисте глянцеве видання підготували і презентували організатори всеукраїнського міжнародного конкурсу «Міс Топ Юкрейніан». Міжнародний журнал «Топ Мегазін» спочатку задуманий і вийшов під щорічний конкурс «Міс Топ Юкрейн». 17 учасниць з Одеси, Києва, Львова, Вінниці, Дніпра, Миколаєва, Білгорода, Дністровського мають успішний багаторічний досвід в ресторанному, крюїнговому, туристичному та інших видах бізнесу. Свої досягнення та проекти в різних напрямках діяльності, що сприяють збереженню і використанню культурних та природних багатств України, вони представили на конкурсі, що проходив нещодавно в Одесі. Призи та звання в різних номінаціях отримали всі. Ми хочемо вже йти на міжнародний рівень, створювати проекти міжнародного рівня «Міс Топ Юніверс». Звісно ж, «Топ Магазин» – це як ще одна наша волшебна паличка, яка дасть можливість, щоб як максимально більше людей знало нашому проєкті. Тематика журналу виходить далеко за рамки висвітлення конкурсу красивих ділових жінок. В цьому журналі ми хочемо публікувати такі теми, як фінансова сфера, сфера туризму, красоти, моди і, звісно ж, здоров'я. Учасницям конкурсу, партнерам та організаторам присвячено перший номер видання. В першу чергу хочеться побажати удачі, тому що удача – це дуже важлива составляюча в будь-якому ділі. Хочеться побажати хорошої команди, які будуть підтримувати основателя цього проєкту журналу «Топ», підтримувати Єлену в її нових починаннях. Хочеться побажати нових інвесторів, які увеличать масштаби і виконують ще більше і більше проєкти Єлени Гідірем. Також ще хочеться всім пожелати любви і красоти. Журнал зареєстрований на 5 виходів – 4 посезонних і 5 – передноворічний. Це хороша можливість і для партнерів, і для дівчинок проявити себе. А для тих, хто ще вдруг не знає о таких конкурсах, як вони насправді проходять і як це може бути, можливість в прямому сенсі слова прикоснутися до прекрасного. Це те, що залишиться на пам'ять зі всіма, і я бажаю успіху цьому новому проєкту. Я вважаю, що це добре, що з'являються нові нестандартные вещи, и что конкурсы красоты издают свои журналы. И важно то, что Лена это зарегистрировала, и что это все не формальная рекламная акция, это действительно журнал, который будет говорить о красоте. Этот журнал наполнен не просто какими-то рекламными вывесками, он наполнен настоящими живыми людьми, которые действительно что-то значат в своей жизни, которые очень много сделали для города своего, в котором они живут. Они очень многое сделали для страны, в которой мы живем. Они ее популяризируют, они ее продвигают. И это позволяет нам открываться с новой стороны. Перший випуск журналу розрахований на українського читача. Наступні будуть видаватися українською та англійською мовами. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 25 червня в Одесі змінна хмарність. Вітер східний – 3-7 метрів за секунду. Температура повітря вночі 21-22, в день 23-25 градусів тепла. Температура морської води – 20 градусів.